Міністр закордонних справ Федеративної Республіки Німеччина Анна-Лена Бербок 10 січня 2023 року прибула з неоголошеним візитом до Харкова. Політик стала першою німецькою посадовицею, яка відвідала місто з початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Крім того, вона є першою главою МЗС, що відвідала Харків з лютого 2022 року. Під час візиту, який тримався в таємниці з міркувань безпеки, політика супроводжували міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та посол України в ФРН Олексій Макеєв. Глава МЗС ФРН анонсувала нові постачання зброї, а також пообіцяла, що Німеччина допоможе Україні генераторами, паливом і ковдрами.